є такі цікаві локації, де можна буде отримати і зробити, провести процедуру шлюбу. Зокрема, це зелена зала міської ради на другому поверсі, знаючи, дуже чудова, гарна локація. Крім неї, також це буде локація у фотомузеї-студії по вулиці Проскурівська. І також в, є велика така зала презентаційна в дитячій школі виробничого мистецтва. Фронт-офісом і робочим органом цього проєкту по місту Хмельницький буде дитяча школа мистецтва.